Ви що думаєте, що якщо Льовочкіна і Шувалов такі геніальні зробили провокацію і зірвали обговорення листів Столярової, яка принижувала кожного з нас, ми про це забули? Чи ви думаєте, що це Юлія Володимирівна вам піаритись і захищати цей російський інструмент гібридного впливу дозволить? Не дозволить. І не треба піднімати руку, треба покаятися перед людьми. Тоді, коли, вибачте, ваші співробітники листувалися Столяровою і думали, як на замовлення Росії скинути уряд Яценюка, і купа листів Столярової від вашої Старікової, від членів партії «Батьківщина» і багато іншого всього вилізе. І ми вимагаємо, як фракція «Народний фронт», повного розслідування цієї ситуації, депортації російського агента Шувалова. Так само я вимагаю, що з 22 квітня 2015 року підготовлений нашим комітетом до розгляду в першому читанні законопроект 2537 про те, що на цих частотах має здійснюватися культурне мовлення.